броніки, які для мене під замовлення зробили. Коротше, дуже в ньому зручно, все класно, все працює. Єдине, мабуть, оцей захист шеї хуйовий, мені в ньому реально некомфортно. Типу. Плюс сьогодні бігав в кевларовій сорочці, імеє місце бути. Але при умові, якщо люди, які воюють з вами, знають, що у вас кевларові вставки в сорочці, бо так може це все херово скінчитися. А так, оцей бронік, ну, та сколков, реально топ. Мені зайшло дуже зручно і працювати комфортно, і побігав і на гору, побіг і з гори, і бурпі поділав, і поджимався, і в планки постояв, і поползав. Коротше, робоча тема.